Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь «Живе телебачення». Це медіа Української греко-католицької церкви. Ще одна добра розмова про зцілення ран війни в ефірі. Її веде Галина Бабій. Я сьогодні вітаю у студії Зоряну Паламарчук. Вона поетеса, радіоведуча, але найперше вона супермама. Про те, яка вона мама, я дізнаюся із соціальних мереж, тому що Зоряна, як дружина військового, мені здається, відчуває велику відповідальність за сина маленького, і практично кожен його крок публікує в соцмережах, мені здається, не стільки для нас всіх, як для батька, який на службі, і який не може так прицільно і щоденно стежити за зростом свого синочка. Батько у війську. Це означає, що треба давати йому якусь добру інформацію і, зрештою, самі також мати впевненість, що він побачив, і ти не одна. Зоряно, вибачте, це я викладаю одразу своє бачення вашого життя, за яким спостерігаю не перший місяць, от як ви почали активно викладати фотографії сина. Але скажіть мені, будь ласка, знаєте, є такі забобони в людей, мовляв, не показуй свою дитину на люди, не винось її кудись там в якісь публічні місця. Ви така смілива, ви цього не боїтеся? Ні, абсолютно. Ну, ви вже сказали, що поетка, а поети звикли свої почуття демонструвати на публіку, тому що якщо це поезія, то це найщиріше, що в тебе є всередині, і це також вірші твої діти. Тому для мене не було якогось конфлікту виставляти фото дитини на публіку чи ні, тому що це те найщиріше, чим ти хочеш поділитися. Якщо в тебе в середовищі, в оточенні немає людей, які можуть за тебе порадіти, то щось в тебе в житті не так. В моєму житті, слава Богу, є люди, які здатні підтримати і добрим словом, і не засудити, а навпаки, шлють якісь там промені добра і все решта. Тобто ми оточуємо себе тим, в що віримо, і в мене ніколи не було якогось конфлікту про цю публічність. І загалом, якщо ти ділишся чимось добрим, то, можливо, це буде прикладом для когось для інших людей теж поділитися чимось добрим, і якось наше все-таки середовище ставатиме не настільки негативним, наповненим якимось поганими емоціями, чимось хорошим навіть, якимись першими здобутками твоєї дитини, якими ти ділишся. Але ви, ще раз кажу, ви така смілива жінка в тому сенсі, що ви від початку знали, що будете дитину фактично ростити одна, бо чоловік війську. І знаючи, що дитина росте під обстрілами, дитина не бачить батька, можливо, місяцями, там, я не знаю. Ви однаково робите все це з посмішкою, спокійно і, як мені здається, впевнено. Звідки ця сила, де ви її берете? По-іншому не можна. Ти всесвіт для своєї дитини, і ти маєш бути і безпекою, і закривати усі потреби. При цьому ти намагаєшся бути дружиною, підтримкою своєму чоловікові, і при цьому ще працювати на користь держави, щоб якось підтримувати цей фронт. Ще один, та, ми всі у війні, ми маємо якось вкладатися в це, в нашу перемогу. Тому ролей дуже багато, як психологи на терапії ділять людину на багато «я». Я дружина, я поетка, я мама, я донька, я сестра і так далі. І просто намагаєшся робити свою роботу добре, як дружина, як мама. Але ви сказали, що з народженням сина ви не написали жодної поезії. Так, на жаль, загалом... Вам не прикро, що цей творчий процес призупинився? Ну, це так, наче ти стаєш німою, втрачаєш свій голос. Це один із найбільших таких випробувань в моєму житті, бо я все життя була поеткою. І це завжди було для мене найголовніше. Тому що це твій спосіб говорити. І оце те твоє найщиріше, це заміняло мені будь-яку терапію. Все. Це те, ким ти є. А з війною, мабуть, всі поети мали якийсь момент оніміння і шоку.
Але він дуже швидко минув, і я ще писала з початком повномасштабної війни, хоча в мене вже до цього була ціла збірка поезій війну і революцію гідності. Ну і пісні ж відомих гуртів на ваші слова є. Так, тобто ця вся тема і ці всі переживання, емоції для мене були не нові, тому що відколи війна почалася, відтоді я пишу про це. З повномасштабною війною я написала декілька поезій, але коли я завагітніла, всі мої думки і весь цей комп'ютер настільки перезавантажився, і все це було спрямовано тільки на те, аби виносити, народити здорову дитину, а оскільки я новачок в материнстві, то потрібно були всі ці знання швидко набувати в процесі, і мозок абсолютно переналаштувався і працював тільки на оце материнське, на те, як за дитиною доглядати і все решта. Ну і це все в умовах повномасштабної війни. Чи маєте ви спільноту дружин військових? Дуже часто дружини військових об'єднуються в якісь спільноти, щоб спілкуватися, щоб легше переносити розлуку, легше переносити відсутність повідомлень з лінії фронту. Чи ви з кимось спілкуєтесь? Хтось вас підтримує, чи, можливо, ви когось? Я би тут би дуже порадила тим дружинам військових, які ще не пробували записуватися на групові заняття підтримки дружин військових, які ведуть психологи, здебільшого їх двоє, щоб справитись там з цією кількістю. І ви просто будете здивовані, настільки ми всі говоримо однаковими словами і про однакові речі. Тобто, як тільки там починається перше заняття терапії, для вас вже це буде таким прикладом того, що ви не одна. І ви всі схожі між собою. Неважливо, чоловік твій воює на воді, в повітрі чи штурмує посадку, тому що дружини тут в тилу переживають ті самі розлуки, доглядають дітей, намагаються працювати, мають якісь там конфлікти в сім'ях, бо це таке життя. Так. Та. Тому я би дуже радила для того, аби нам здається, що ми унікальні в своєму досвіді. А насправді, коли ви з дружинами спілкуєтеся, то ви розумієте, що ви переживаєте однаково, і це допомагає. Мені ці терапії з дружинами, я проходила курс 8 занять, допомогли більше, ніж індивідуальні консультації з психологом. От просто поговорити про однакові теми – це дуже важливо, тому що моє середовище поділилося так на тих, хто опинився в цій ситуації, як і я, і ті, хто, де там чоловік чи дружина не пішли воювати, і ми різні. Тобто, як Правда. Би це не було, навіть якщо це друзі, навіть якщо це знайомі, все одно ця відмінність є, і вона глибша є. Тобто ви не можете зрозуміти один одного. Ще раз повернусь до того, що ви поставили творчість на паузу і віддаєтеся дитині, але я думаю, що це тимчасове. Можливо, це виправдання мені, тому що Олекса Бик, мій улюблений бард, він і поет, він вміє писати на колінах, де би його би там не знайшло. Він це візьме і напише. Та улюблений вірш про гайдамаків, про Шевченка, він там написав за 2 хвилини десь в себе на колінах. Тобто, можливо, це для мене виправдання. Можливо, якщо воно би могло би народитися і хотіло народитись, може, воно би і народилось десь на колінах. Але треба бути носієм цієї поезії. Тобто ти маєш це носити в собі, навіть якщо думати про це. Це має бути скрізь з тобою, в повітрі, в кожній частинці твого тіла. Тоді це народжується. А коли воно не в тобі, то воно не в тобі. І я не знаю, як я буду повертати цей стан. Це складно. Я думаю, що цей тумблер, якийсь настрой, він десь знайдеться сам по собі, з неба. Буде знак, і воно все повернеться. Але ви ще й працюєте як менеджерка по роботі із засобами масової інформації в благодійному фонді і займаєтеся справою ветеранських організацій. Так, я працюю в 2 організаціях, виконуючи одну роботу. Я висвітлюю роботу організації в медіа, оскільки я за першою освітою журналіст, то я краще орієнтуюся, що і як подати журналісту, аби ця тема стала, аби на цю тему купилися і її висвітлили. Одна інша команда, де я працюю, займається ветеранськими справами,
це психологічна і юридична допомога. І я намагаюся ці теми висвітлювати в ЗМІ, щоб про реабілітацію військових, про психологічну підтримку юридичну, щоб про це знали, бо це, як правило, тільки на безкоштовній основі, і щоб люди цим користувалися. Тобто це така моя, мій невеличкий вклад в цю війну, тому що ми маємо вже дуже багато запитів на психологічну допомогу, ми маємо брак інформації в юридичних якихось питаннях, військові не завжди орієнтуються, чи сім'ї в тих правах, які вони мають. І якраз одна інша організація цим займається, а я намагаюся медійно це висвітлити. А як ви встигаєте з маленькою дитиною, одна, чоловік в армії? Я адаптувалася, я працюю з 8 місяців з дитиною, тобто буквально на руках, буквально дитина на грудях. Я адаптувалася, я звикла. Тобто я спочатку починала з однієї роботи, я зрозуміла, що я справляюся, в мене виходить, і я влаштувалася в ще одну організацію. Тобто робота для вас, як для матері, яка одна фактично з дитиною, зараз не тягар, а навпаки джерело енергії? Я стала більш радіснішою з роботою, хоча мені раніше здавалося, що це буде неможливо, але виявляється, що якщо твій мозок працює не лише на дитину, то, можливо, ти навіть будеш кращою мамою і якось щаслива дитина тоді, коли щаслива мама. Це і якщо ти, якщо ти радісна від того, що в тебе щось вийшло, ти гарно справився своєю роботою, ти заробив кошти на те, щоб там дитину вакцинувати в приватній лікарні або ну, мати якусь свою фінансову подушку, незалежно, чоловік з тобою, ти знаєш, що ти не пропадеш, ну, тобто це твій, це гарантія тобі твого життя, що ти от встоїш незалежно від обставин. Тому для мене от робота, оця от впевненість в, наскільки це можливо, впевненість в сьогоднішньому, завтрашньому дні. Ветеранські справи – це купа проблем. Ми знаємо, що з ветеранами не так-то просто зараз в нашому суспільстві. І не тому, що ветерани у нас якісь не такі, а тому, що в суспільстві ще не готові, вочевидь, до такої кількості ветеранів і їхніх потреб. Чи історії ветеранів ранять вас, вибивають вас із якогось емоційного стабільного стану? Скоріше надихаюся. У мене є в команді військовий Богдан Копчатов. Історія його служби дивовижна. Його обстріляли, в його тілі було більше 10 куль, він вижив. Він нещодавно одружився, він дуже активний, організував групу дзюдо для ветеранів без там кінцівок, це все у Вінницькій області. Тобто я навпаки надихаюся цими історіями. Для мене це приклад того, як от життя не зупиняється, а намагаються себе віднайти і якось продовжити цю боротьбу. І це ще люди молодші, як я. Ну, тобто це зовсім. Батьки, ви свідомо живете так, щоб батьки були подалі, без їхньої допомоги, поради, підтримки? Так, ну це суперскладне питання. Батьки чоловіка в Черкаській області, мої батьки у Вінницькій області. Всі батьки працюють, займаються своїми справами, тобто десь приїхати погостювати там в батьків чоловіка. Ми там можемо приїхати на 2 тижні. Там в моїй сім'ї був певний конфлікт на фоні от якраз нерозуміння війни, тому що там, в мене чоловік військовий, як це вплинуло на мене. І я, можливо, десь недоотримала якогось розуміння і ще щось. І ми розійшлися в поглядах. І, ну, зрештою, дитина – це мій обов'язок, моя відповідальність, тому десь орієнтуватися на те, що ви мені там допоможіть, заберіть дитину чи ще, це не моя історія. Ви людина, яка в себе відповідальність бере на себе за все, що відбувається в родині. Які найважчі моменти в житті дружини військовослужбовця? Різні дружини у нас були і різні розказують історії.
Найперше, це те, що я ніколи не обирала бути дружиною військового. Мене поставили перед фактом, і коли чоловік пішов у військкомат, він мене не попередив і тільки поставив перед фактом, що от все, він іде. Я знала, що ця історія буде в нашому житті. Я знала, що якщо буде повномасштабно, то чоловік по-любому піде воювати. Але я не думала, що от ця інформація буде такою раптовою для мене. І оця там ніч, коли треба, ну, мені треба було буквально за піввечора його зібрати і відправити на війну. І це не було там, знаєте, супер романтично, чи ще я на нього страшенно злилася, і я цю злість йому показувала всю ніч, наскільки я на нього злюся. І він казав: ну ти ж розумієш, давай цю ніч якось проговоримо, давай якось ми в нормальних будемо емоціях, а не ти там будеш мене відштовхувати і все решта. Але це потривало там. Я його відправила. Це був найважчий, мабуть, період того життя. І я себе взяла в руки і подумала, що де буде чоловік, там буду я. Тобто в мене... Ну, як гарнізони... Та, я одразу почала шукати квартири, як тільки я дізналася, куди його, там, на який полігон він їде. От я собі, як думала, я, ну, знаєте, ще ж ти абсолютно в цій інформації не орієнтуєшся. Угу. Я подумала, що якщо він буде там, і там буде навчання у нього, чи ще, я їду туди і буду жити біля нього. Ну, тобто я настільки себе не уявляла якось окремо, а розуміла, що от куди би, ну, якщо він десь туди, то я і за ним теж туди. І от мене це заспокоювало, що я можу керувати своїм. Ну, в цій ситуації, де мене поставили перед фактом, я все ще можу трішечки десь покерувати, де я буду. Ситуацію покерувати, так? Так, але це було не стільки зараз, я думаю, це було, можливо, ну, наївно, тому що їхній полігон обстріляли, і їх там розфасували, хто куди їде. Тобто це було неможливо. В результаті ми побачились там через 4 місяці. Тому якось там планувати, оце буду біля чоловіка, це і вже його голос включається. Тобто він не дозволяв десь до нього приїхати в силу того, що це може бути небезпечно чи ще щось. Чи доводилося вам робити якісь збірки? Я знаю, що значною мірою Збройні Сили України, вони одягаються, годуються і оснащуються родинами. Принаймні, так було на початку. Я пам'ятаю, як важко було навіть купити термобілизну чоловіку, попри те, що і кошти були, я працююча, він до цього працював програмістом, були кошти, і з цим зіштовхнулися усі волонтери, коли є гроші, але немає де купити. Mm-hmm. І він поїхав на полігон абсолютно, ну, голий, босий, тому що ми, коли з Ворзеля виїжджали, то ми там взяли з собою документи і котячі корми, і кота, все, це всі були наші пакунки, і це було правильно. Тобто, ну, ти не будеш з собою тащити. Так. І він поїхав реально, ну, голий, босий, а вже його термобілизна приїхала до його батьків, вже його і, ну, не було поруч. Тобто, це важко було чимось забезпечити, але їм дали все, що потрібно. Уже з часом бронежилет, каску, то це вже через волонтерів я знаходила так, щоб воно було і якісне, і більш-менш там, щоб цей бронежилет був такий, що там буде безпечно. Ну, mm-hmm. Я зараз як чайник говорю в цьому, бо, ну, по-перше, це вже 3 роки минуло. А після того я проводила збори. Я збирала вперше такі великі кошти для себе, це було там 70 тисяч. Великі кошти, маю на увазі, які особисто я збирала, на 3 ноутбуки для 30-ї окремої механізованої бригади. Там був новий підрозділ, і їм треба було 3 ноутбуки. І я збирала 70 тисяч на ці 3 ноутбуки. Я зібрала за допомогою там 2 концертів і такі потреби якісь закривала. Ну, в чому розбиралася, те і робила. Обстріли. Ви з дитиною одна. Так. Ваш стан і як ви з нього виходите? Так. Якби в Ворзелі, де ми живемо, було укриття, я би однозначно там би прописалась. Його поруч немає. Тобто, у вас який поверх? 3-й. І от ми ховаємося в коридорі. Коли ми приїхали в Одесу, очевидно, там загроза значно більша.
балістика летить з Криму за 1.5 хвилини, ти не встигнеш добігти до укриття. Поруч є школа. Я по таймеру заміряла 2 хвилини дійти до укриття, але охоронець буде 3-4 хвилини і те, щоб відкрити нам ворота і впустити нас в це укриття. Тобто, якщо балістика летить з Криму, а вона летить дуже часто, то укриття є поруч, але я не встигну. І знову ж, але там приватний будинок. Тобто, принаймні, ти знаєш, що якщо там в якісь верхні поверхи поцілить, то на тебе не впаде. Ну, будинок в цьому сенсі безпечніше. Угу. І для мене був шок, тому що коли ми приїхали в Одесу, перша ніч, коли ми залишилися спати, я чула все. Я вчула вихід ППО, я вчула збиття, я чула кулемети, я чула шахеди, і це все я почула в одну ніч. Тому... І ви після цього смієтеся так радісно? Ну, так. Це не вплинуло на ваш стан? Чи вже минулося? Тоді як? Я перевезла все своє життя з Ворзеля в Одесу, і заново це все, заново ти ліпиш це гніздечко для того, аби там твоя дитина зростала і нарешті знайомилася з батьком, який є. Тому, ну, я з усмішкою, тому що, слава Богу, нас все оминало, і... Ну, наче все гаразд, але зараз, наприклад, ми у Ворзелі, то я кожну ніч чую, як летять шахеди над будинком, і це багатоквартирний будинок. Тобто, угу. Ти вже не знаєш, де тобі безпечніше. Зоряна, ви представниця оцього покоління українського, 30+, так, яке виросло із усвідомленням, що воно в Україні. Що я воно... ровесниця незалежності, проголошення незалежності. Дехто із оглядачів, аналітиків вважає, що от вороги української державності, вони спеціально прийшли нищити це покоління. Аби ті, хто відчув смак свободи, а ви також пасіонарій, ви були на різноманітних фестивалях, знамениті гурти писали на ваші тексти пісні, так? На майданах, ви організаторка поетичних фестивалів чи то учасниця. Тобто це якраз ті люди, котрих з особливою люттю Росія нищить, вважаючи, що треба залишити тільки там... Ну, тих, хто погодиться на все. Чи ви притримуєтесь такої думки, що ворог прийшов по ваше покоління? Ну, я говорю про те, що це війна мого покоління, тому що от все-таки наше покоління найбільше воює в цій війні. Але це буде несправедливо все-таки до тих чоловіків і жінок, які не є моїми ровесниками, але які теж в цій війні. Ну, якщо ворог робить ставку на нашому поколінні, то, мабуть, це з його точки зору, це успішно. Ну, тобто, справді, знищивши оцей наш ґрунт, людей, які не встигли ще стати батьками, тобто ти переламуєш хребет надалі багатьом поколінням і залишаються, як раніше, та пристосуванці. Ну, знаєте, як кажуть, байдужість – найкраща модель виживання. Байдужість – найкраща модель виживання, але з другої сторони байдужість вбиває. В перспективі так, але так далеко, можливо, люди туди не дивляться. Ця війна, по суті, наслідок байдужості наших батьків. Тобто десь, ну, можливо, це несправедливо по відношенню до вас, але... Моє спостереження, там, наприклад, за моїми батьками, то мій батько все життя споживав російський шансон, тобто він там любив російські серіали, і це завжди в моєму дитинстві було, все решта – це моє самовиховання. Тобто, історія... Я хотіла спитати, як ви відбрунькувалися від цього? Навчання в Києві, пошук свого середовища, молодий народний рух, гілка народного руху. Ну, тобто, десь воно себе знаходить, одне до одного кріпиться, ліпиться, і так ти самовиховуєшся і стаєш, ким ти стаєш. Тому, моя думка, що це максимально несправедливо до нашого покоління, яке чітко себе уявляє, хто він, що він, яке ніколи там не розмовляло російською, і це не потрібно було...
які абсолютно там на вільних засадах робили якісь патріотичні штуки чи ще щось. Це максимально несправедливо. Тобто ми не заслуговуємо цього. Але, мабуть, в нас закладена оця сміливість і сила, і все решта, щоб цю війну воювати. Ну, хто для вас є джерелом натхнення зараз? Які образи, які люди, які вчинки? Ох, ну, для мене там Марина Мірзаєва, історикиня, яка неодноразово була в мене на ефірах, вона значно молодша за мене, тобто, ну, зовсім там юна, але не по літах, мудра і розумна, і смілива, яка займалася волонтеркою дуже активно, а потім махнула рукою і сама мобілізувалася, і зараз вона надихає третю штурмову на те, чому ця війна важлива. Ну, от Марина, да, Мірзаєва, вона як це слово називається. Вона розкриває історію, та чому війна це не лише там зіткнення, та, а цю тяглість боротьби показує. І от такими людьми я надихаюся. Тобто вона надихає на цю боротьбу, світить оці душі. Ну, я просто боюся зараз когось, можливо, образити. Ну, ці всі наші лицарі, які в Збройних силах, вони от наші орієнтири, так? Мені здається. Ну, кого так. Не візьми, у них такі світлі обличчя, такі добрі пункти. Христина Панасюк, співачка, яка рекордсменка з відвідування українського фронту з 2014 року з концертами. Тобто там, де приїжджає співак і дає один концерт, Христина за один день зробить 10 концертів. Буквально. І з нею вже так піджартовують, як це там тільки 7 концертів зробила за день. І вона теж мобілізувалася. Тобто такі історії. Це якраз перші дні ми приїхали в Одесу. Христина дзвонить і каже, я в Одесі, я там приїду з Михайликом, познайомлюся. І Михайлик – це син нашої гості. Так, і вона от мені говорить, я йду служити. Це вона якраз через військкомат в Одесі. Ну, тобто такі історії дуже надихають. В мене в ефірах було багато людей, які загинули. Поет Максим Кривцов, та, якого чомусь всі дізналися про того, що він був геніальним поетом, коли він загинув. Максим Петренко, науковець, автор книги «Спокійної ночі». Теж ось днями був рік, як дізналися, що загинули. Микола Кравченко, Крук, розповідав про звільнення Маріуполя, ну, як там, в 2014 році. Тобто в мене залишилося стільки імен, з якими я познайомилась. Знову ж таки, це мої ровесники в ефірах. А ви, як ведуча, знаєте, як, коли ти запрошуєш гостя чи гостю, трішки закохуєшся. Звичайно, я ще потім прокручую кілька разів цю розмову. І воно стає частинкою тебе, а коли ти дізнаєшся, що людина гине, то тебе це дуже особисто чіпає. Так, наче ти втратив, ну, дуже близьку собі людину. От, та, всіма оцими і пам'яттю про загиблих, і тих, хто зараз воює, надихаєшся. От, на ваш погляд, яке значення мають у цій історії, які ми слухаємо від наших гостей? Яке значення має ділення оцими історіями, оцього життя, цього досвіду на широкий загал? Адже в Ютубі це може послухати весь світ. Так. Ну, ти фіксуєш цю людину однозначно, і чому важливо, та, десь ловити людей, записувати їх. От Марина Мірзаєва, вона свою діяльність теж, як військова на фронті, пов'язує з тим, щоб зафіксувати. От вона годинами включає диктофон, записує історії, і дуже часто це останні розмови з людиною. Тобто оця фіксація, вона дуже важлива, тому що людина, так наче вона продовжує або пам'ять про неї, або те, що вона заповідає в цих словах, воно продовжує жити в оцих ефірах, в записах, тому це надзвичайно важливо. І те, що ви поставили поезію на паузу, я думаю, що все рівно паростки якісь уже є. Про що буде ваша перша збірка після перемоги? Якщо можете, хвилина на відповідь. Я, в мене давно чекає на публікацію «Поезія про любов», яку я відставила і в 17-му році видала поезію про війну і революцію гідності, бо я дуже прагнула поїхати до чоловіків і жінок на фронт і подарувати їм цю збірку, і я це зробила. Тому ця поезія про любов, вона очікує, тому навіть якщо
поки що я там буду в цій паузі материнства і все решта, то, можливо, я опублікую все-таки книгу з любовною лірикою, бо все-таки любов – та це те, що нас тут тримає. Любов чи ненависть – запорука перемоги? Любов, однозначно. Я не скажу, що я ненавиджу там дуже сильно росіян. Я розумію всю жахливість їхнього життя. Тому щасливі люди не чинять зло. Це глибоко нещасне плем'я, яке не знало, як себе там реалізувати. Воно реалізовує за допомогою зла на нашій землі. Але тут ми сильні не тому, що ми ненавидимо росіян, а тому, що ми любимо себе, свою землю, своїх близьких, і ми готові це захищати. От вам і шлях до зцілення рани. Любов. Любов як запорука всього доброго, любов як запорука нашої перемоги. Це сказала у цій студії наша гостя Зоряна Паламарчук, поетеса, радіоведуча, дружина військового, мама сина військового, якщо так можна сказати. І людина, яка попри всі важкі моменти свого життя, як дружини військового, як молодої мами, любов цю випромінювала у нашій студії. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Дякую. Її провадила Галина Бабій.